Працівники ювенальної превенції спільно з батальйоном особливого призначення підготували сьогодні для дітей ліцею «Просвіта» показові виступи по затриманню злочинців, затриманню за допомогою собаки, вхід в приміщення. Також показали спецзасоби, які використовують батальйон спеціального призначення для виконання покладених на них обов'язків. Сподобалось, як працював спецрозділ, як собака теж працювала, і ну, взагалі кататися на тих машинах з мігалками дуже класно було. Поїздка на базу спецпідрозділу поліції. І найбільше сподобалося, як нам показували, як тактично виїжджає машина, особливі трюки з собакою і як вона діяла в певній ситуації. Показали виконання роботи спецпідрозділу при затриманні злочинця. Там була і погоня, і вхід в приміщення затримували. Це мене справді вразило, і собак направляли. Я ще такого реально не бачила, це мені сподобалося. Таке враження, що ми в якомусь американському бойовику. Нам сподобалось з спеку, як наявляли собак. Було дуже круто. Хочу висловити вдячність поліції, яка організувала, власне, це навчання для дітей.